протест вийшли сьогодні одесити проти недоцільного витрачання бюджетних грошей. Вони обурені прикладанням бруківки і ремонтними роботами у суді вартістю у понад сотню мільйонів. Кажуть, за такі гроші можна придбати армію дронів, забезпечити передову якісними турнікетами, а чи автівками. Усе це є розходними матеріалами, і від браку цього потерпають наші воїни чи на не на усіх ділянках фронту. Власне, мітингують вже вшосте. На час проведення пікету над будівлею мерії мали урочисто підняти прапор. Але поки люди не розійшлися, ніхто із чиновників із будівлі не вийшов. Сити проти того, щоб гроші йшли на ремонти доріг, на ремонт судів. Ми за те, щоб гроші йшли на ЗСУ, на закупівлю дронів, тому що хлопцям це потрібно. Я тримаю прапор 28-ї бригади Одеської. Хлопці також за те, щоб гроші йшли на дрони. Я вимагаю, щоб всі кошти йшли зараз на ЗСУ, на живих. Нехай вже моя дитина загинула, але побратими його там стоять.